Два потяги зіткнулися на залізничній станції Нігин у Кам'янець-Подільському районі. Пасажирський потяг номер 139 з сполученням Київ-Кам'янець-Подільський в'їхав у поїзд, навантажений щебенем. Аварія сталася у 6:40 ранку. Співробітники управління Державної служби надзвичайних ситуацій області повідомили, що внаслідок зіткнення перекинулись локомотив та два вантажних вагони з щебенем, зійшли з рейок локомотив та пасажирський вагон. Перший потяг прямував з Києва на Кам'янець-Подільський, в складі якого було 14 вагонів, 541 людина прямувала до міста Кам'янець-Подільського. В складі 17 вагонів грузовий потяг виїхав на зустріч, йому сталося зіткнення. На місце події негайно було відправлено два відділення 5-ї державно-рятувальної частини пожежної, які провели ряд первинних невідкладних заходів, так як з потяга пройшов витік дизтоплива, була велика ймовірність виникнення загоряння, дане дизтопливо було змито. У пасажирському поїзді знаходилась 541 людина, більше сотні з яких – діти. У результаті аварії постраждало двоє дорослих і четверо дітлахів. Більшість отримали легкі тілесні ушкодження, забої та подряпини, повідомили рятувальники. У лікарні наразі залишається лише одна жінка, яка внаслідок зіткнення дістала перелом ноги. До 8:30 всіх пасажирів потягу евакуювали та автобусами вивезли до Кам'янця-Подільського. Причини інциденту з'ясовує комісія у складі представників «Укрзалізниці» та регіональної філії «Південно-Західна залізниця», яка виїхала на місце події. Тим часом правоохоронці внесли відомості про подію до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту.